Отже, зараз ми продовжуємо Майдан ТВ з нашим постійним експертом Дмитром Снігирьовим. Права справа багато зробила там, за межею, як то кажуть, в тилу ворога. І багато Дмитро робить тут для того, щоб відкрити очі багатьом недолугим, хто вважає, що ну, у нас більш-менш все гаразд, все у нас тихо, спокійно. Особливо зараз мас-медіа у нас беруть участь в цих диверсіях, які, як спецназівці російські. Дмитре, ну, війна, начебто перемир'я, якесь затишшя, ну, з нашого боку можливо, але чи вважаєте ви, що вони там витримуються? Ну, пане Валентине, давайте подивимося, по-перше, на реакцію третьої сторони конфлікту. Країни-агресора Російської Федерації. Офіційна реакція Міністерства закордонних справ, зокрема міністра закордонних справ пана Лаврова, ми підтримуємо, ба більше того, Росія буде сприяти режиму тиші. Себто Росія чітко продемонструвала не тільки відповідно Україні, але й світовій спільноті, по-перше, нашим західним партнерам, що дійсно є важелі впливу на лідерів бойовиків. Ба більше того, одним телефонним дзвоником можна припинити військове протистояння і відповідно домовитися про відвід військ і важкої техніки на 50 кілометрів, як то було з Мінськими угодами. Але, пане Валентине, тут треба сказати, що крім Лаврова, що дав свої коментарі, відповідно, прес-секретар Пісков, пан Пісков. Один з організаторів. І що він заявив? Отут от саме цікаве. Умови вже є, умови. Так, ми зробили перший крок, тобто ми продемонстрували Україні добру волю, але, і отут от але. Але ми від України чекаємо наступних кроків. І тут, пане Валентине, найбільш цікаво, що вони від нас чекають. І він перелічує. Загальна амністія – раз. Особовий статус окупованих територій – 2. І проведення виборів на Донбасі – 3. 3 умови, які ми прийняти і пристати на них не можемо. Але, пане Валентине, не так страшні вороги, як страшні свої дурні. Розумієте, з'являється заява, ну, ми вже неодноразово тут його згадували в суї пана Туки, який каже про те, що наступним кроком мають бути вибори на Донбасі, і навіть, ну, ймовірно, що там проголосують за проросійських лідерів, але це все одно треба рахуватися з цим вибором. Ну, він єдине, що додає в кінці, що, ну, я все ж таки сподіваюся, що Донбас проголосує правильно. Так, ви, вибачте, сподівання? Які сподівання? Добре, що у нас є пан Клімкін, який трохи, скажімо, такі настрої пана Туки, до речі, заступника міністра, я звертаю увагу, гаранта на подібні заяви, екс-голови військово-цивільної адміністрації Луганської. Трохи охолов його такий, знаєте, на оптимістичні настрої, заявивши про те, що Україна ніколи не пристане на ті пропозиції. Ну, МЗС, бо це є фактично троянський кінь, якого Москва намагається просунути в вигляді отих от виборів на Донбасі, відповідно, легітимізації лідерів бойовиків. Хоч одна, як то кажуть, розумна людина, яка зробила чітку і зрозумілу заяву. Але, пане Анте, давайте відверто казати, для чого це зроблено? От-от. Зустріч двадцятки в Китаї. Все. Напередодні. Основний аспект, правильно? Ну, там економічні будуть питання, а потім підкинуть, скажуть, Росія ж вже вирішила які, питання. Ба більше того, будуть обговорюватися і питання України. І тут варто було б зауважити, що напередодні так званих мирних домовленостей заява Путіна про те, що він виходить в нормандського формату, ба більше того, він не бажає зустрічатися з паном Порошенком. Нам чітко дали зрозуміти, Росія впливає на хід подій, але зустрічатися я буду не з вами, і вирішувати долю я буду не з вами, я буду вирішувати долю з людьми, Меркель, які, Оланд для нього, які вже, і, до речі, і Меркель, і Оланд заявили про те, що вони підтримають довгострокові ці, скажімо, мирні умови, чи то припинення вогню, яке триває на Сході. Єдине, що уточнюють відразу міністри закордонних справ Німеччини, відразу уточнюють, що вони відповідно виступають за вибори, проведення виборів на Донбасі. Тобто, ну, за так, Україну. Так Захід нам не допоможе, ми це знаємо давно. Пане Валентине, оце ціна мирних угод.
щоб ми чітко розуміли. І що максимум буде перемир'я. Я хотів би помилитися, от, пане Валентин, дуже хочу помилитися. Але я так розумію, перемир'я буде тривати до початку роботи сесії Верховної Ради України. Якщо на першому чи другому засіданні не винесено буде питання на розгляд сесії щодо прийняття особового статусу проведення виборів загальної амністії, відповідно, пан Путін, маючи козирі на руках, каже, вибачте, ну, те, що накопичилось на кордонах, воно буде... Я то продемонстрував добру волю. Україна не пристала на наші пропозиції. Відповідно, по-дальшому я не можу контролювати дії бойовиків. Бо вони прекрасно розуміють, що якщо не хочуть домовлятися, то єдина позиція – це позиція сили. І тут, пане Валентине, варто згадати, що чому сьогодні, коли всі говорять про припинення вогню, з'являється заява Муженка про те, що Росія збирається формувати третій армійський корпус. Дивна позиція, погодьтеся. Да. Як для миротворців, як для країни, яка заявляє про те, що вона все ж таки має не те, що бажання, а має вплив і щодо мирного урегулювання цієї ситуації. Тобто збільшує військову силу, ми готуємося, хочеш миру, готуйся до війни. Ну ми ж від Штатів одержали 2,5 тисячі тепловізорів, це величезна допомога. А тут ще 40 одиниць бронетехніки буде передано на фронт. Чи не замало цього, чи не те, що пан Турчинов каже, що у нас вдвічі військово-промисловий комплекс збільшив випуск, був нуль. Ну вдвічі збільшити – це два нулі там. Ну, пане, не збільшили в чому? Ну, парад показав, що це реставрована техніка. О, давайте відверто називати речі своїми сказати. Іменами. Армія є? Армія є, техніка є, але техніка зразків чи Радянського Союзу, яка відновлюється в Шепетівці. Це той металобрухт, який там стояв, який списувався 24 роки всіми без винятку. Він ризикує до фронту не дійти. Наголос роблю, бо окремі міністри, колишні міністри оборони намагаються робити якісь там заяви, що і грати на тлі популізму, розумієте, при всіх вас валилася армія, ми це спостерігали. І це ж, але, пане Валентине, мова про те, що навіть от та передача техніки, такої, бачите, називайте її речі своїми іменами, це реставрована. Відремонтована, реставрована. Відремонтована. І той, ті броньовики, я боюся, що знов будуть якісь сехони, якісь списані в Британії ще 20 років тому, що, тому що матеріальний і моральний головний ресурс цієї техніки давно вичерпано. Ну, там і такої не вистачає, все ж таки, як би там не було. Армія, дух її, ми бачили на параді, ну, все ж таки, по-моєму, афішувати, скільки ми на фронт посилаємо, скільки випускаємо, просто не можна. Це ж не треба цього робити. З одного боку, ми заспокоюємо дійсно, скажімо так, широкий загал, показуючи, що у нас є потенціал, що є певні напрацювання. Але професіоналів ми тільки бентежимо. А ми, ну, по великому рахунку, так. Пане Валентине, можемо казати про те, що тут дуже великі питання виникають. Для чого це робиться взагалі? І тут на продовження теми варто згадати ще одні мирні ініціативи. Отой план так званої деокупації Донбасу прийнятий Кабміном. Пане Валентине, ви знаєте, а тут взагалі парадокс. Це повно відірваність від реалії, не можна взагалі не спостерігати без сліз і сміху за цим дійством. Перший день прийняття цього закону, закон деокупації – розповідають про те, що це є мирний план звільнення Донбасу. Проходить доба, з'являється вже пояснення того ж пана Туки і відповідно Черниша про те, що мирний план розрахований тільки на території, які ми контролюємо. Але, пане Валентино, ну вибачте, а як тоді ви вживаєте термін деокупація до території, які ми контролюємо? Де у людей розуміння? Або взагалі нерозуміння ситуації. Вони зрозуміли, що знов суспільство не провести лукшини, не повісити на вуха. Око за мільйони може не пройти. Ну, вибачте, 3 мільярди виділили. І пояснити, що ми за 3 мільярди маємо відбудувати інфраструктуру окупованих територій, як мінімум не зрозуміло. Але виправляється, це 3 мільярди, які підуть бюджетних коштів. І зараз нам розповідає пан Черниш, виходить, що ми порахували, і нарахували $1,5 мільярда вже на відновлення інфраструктури Донбасу. Причому, пане Валентине, і тут найбільший показник.
1,2 мільярда піде на відновлення інфраструктури, тобто, ну, скажімо, будуть списані, давайте так, відверто звичайно. Казати. Звичайно. І лише 150 мільйонів на промисловість. Так ви бачите, а чому такий дисбаланс? Да. 10%, умовно кажучи, на створення робочих місць, на те, що мало б наповнювати місцеві бюджети, давати роботу, а 1,2 мільярда ми просто вкрадемо на якісь там, типу, дороги, там, мости, ще якусь там. Закопуємо в землю. Закопаємо в землю. І тут, пане Валентин, нам розповідають знов казочку. До речі, дякую, що ви запросили. Це дуже слушно, так знаєте, ну, якраз дуже вчасно. До обіду цю ложку. До обіду. Так. Нам розповідають, та основний потік грошей будуть іноземних інвестицій. Нам залучати ми будемо кошти і ООН, і відповідно Міжнародного фінансового фонду. І тут знов дурість можновладців проявляється якнаймога яскравіше. Той самий пан Черниш дає коментар з приводу того, що зараз уряд України і Німеччини ведуть перемовини про виділення 52 мільйонів доларів. Ну, а де 1,5 мільярда, вибачте? Ви що ж, якщо це тільки перемовини, так і то, пане Валентине, це не інвестиції, це кредитування, виявляється, під купівлю житла, під низькі відсотки. Ми тепер, так це знову ми маємо віддавати лихварські відсотки платити. Ну, і людей, які втратили житло, мають знову брати гроші у наземців, купляти житло, тому що держава закопує мільярди в начебто відбудову інфраструктури, а не в житло для вимушених переселенців. І нам це розповідають. Знаєте, ну, якщо такими темпами ми зараз тільки домовляємося про 52 мільйони, то звідка візьмуться 1,5 мільярда доларів? Ну, звідка, пане Валентине? Це не просто фантастика, тут, це повний відрив. Ви знаєте, але відрив, не те, що відрив, я боюся одного. Зараз на цьому тижні знову було засідання уряду, де було прийнято ще одне таке рішення, показове рішення, про продаж Одеського припортового заводу. Ну, і тут, ж, пане Валентине, вартість до цього моменту була 500 мільйонів доларів. А зараз 250. Своїм продають, що ви хочете. Пане Валентине, я боюся, що 250 мільйонів, а це оті 6,5 мільярдів, там умовно, ну може до 7 дотягнеться, підуть саме в чорну діру під назвою деокупація Донбасу. Да. От у нас дадуть пану Георгію можливість, у нього вже досвід є, освоїти бюджетні кошти, вони ж пояснять. Вони люди розумні, звідки беруться гроші. От ми продали стратегічне підприємство, щоб не позичати у іноземних інвесторів. Ага. Будь ласка, от 3 мільярда. Ми вже свого часу продали всі обленерго, і тепер ми маємо те, що маємо. Пане Антоне, але ви знаєте, не варто забувати, що досі тривають судові позови між Коломойським за це Одеський припортовий, який свого часу його придбав за 675. Ну, мільйонів. Є сенс судитися, да. А чомусь, вибачте, продає державу не влаштовують 675, зате вони готові продати за 250. Де логіка, я не розумію. Логіка це відверте. Артилерійська, відкати. Відкати, так, да. Відкати. Це а і отут питання до того, що, пане Валентине, все ж таки треба вводити в поняття політичної культури безвідкатну артилерію. Так. Важку безвідкатну. Ну і НАБУ має в цьому, якщо вони вже перестануть чубитися з Генеральною прокуратурою, яка провокує весь час ці зіткнення, це я теж не розумію, як державні інституції, на які між ми сподіваємося, між собою. Та це бандитські стрілки якісь, давайте це, називати тільки своїми. Ну, з'ясувалося, що зараз один з заступник департаменту, через якого все загорілося в Генеральній прокуратурі, який катував прокурорів НАБУ, у нього, виявляється, бабуся майже мільйонерка. Мільйонер, так у них усіх мільйонери. От. Так що тут свої інтереси. Ви знаєте, пане Валентине, і щоб тему вже ми закінчили цією деокупацією Донбасу, я хотів би яскравий приклад привести. От буквально день тому, от після підписання якраз Кабміном, з'являється повідомлення таке, знаєте, яке яскраво люструє. На технічну документацію, знов тільки проектну документацію по відновленню водопостачання в селищі Кримське. До речі, пан Аваков, пан Скрипник чи Ситник, як його там був, пан Грицак, от вам інформація. Згідно закону про ЗМІ, будь ласка, перевірка. Село Кримське, проект, тільки проект, пане Валентине, не водопостачання. 1,9 мільйонів гривень.
Нормально. Село знаходиться на лінії вогню. Оце вам показник, шановні телеглядачі, як буде проходити деокупація Донбасу, як будуть освоюватися кошти. Якщо на 2 кілометри труб треба на те, щоб прокласти, закласти розробку документації на мільйони гривень. 1,9, 2 мільйони гривень технічна документація. Що казати про це? Пане Валентине, а тепер, знаєте, іще один момент. Ми вже і наводили приклад, як ще буде ота залізниця, 43 кілометри, 1,3 мільярди. Будуватися буде. Ні, я думаю, ми по руках таки вдаримо, але сам момент, ви знаєте, якщо от на таких прикладах оце і буде деокупація, відновлення зруйнованої війною інфраструктури, ви відкрили очі, війна потрібна цим людям, війна, тому що вони такі гроші рубають просто так. Ви знаєте, пане Валентине, мені, я не хотів казати, але в принципі ви самі підвели, на цьому тижні, на тому тижні з'явилося повідомлення, знов таки, одній солідних американських газет, дослідження аналітичне, кому потрібна війна, чому вона, два прізвища, Путін і Порошенко. Ну от бачите, значить, в американській пресі. Значить, країни економічно слабкі країни, а економіка Росії зараз обвалюється, щоб там не казали, санкції працюють. Ну, а у нас ми стоїмо вже на колінах. Так що це прикриття для всього, для всіх, так би мовити, негараздів, які всередині країн цих відбуваються. І якщо там народ іще поки що зомбований, більшість людей, то у нас дурників все менше. І нічого дивного немає. Влада має звернути увагу на той стан, в якому ми зараз знаходимося. Інакше, ви знаєте, ми весь час наголошуємо на цьому. Досить уже жити в паралельних світах, влада і народ. 80% пане Валентине, взагалі, ви знаєте, от чому проблема цієї програми, я думаю, ми все ж таки от завдяки вам і іншим порядним, чесним журналістам, то, шановні, можна владці, згідно Женевської конвенції, підписаної Україною в 1949 році, стаття 14, от та зона обстрілу, цивільне населення, яке потерпає від обстрілів, відповідно, уряд має створити санітарні або безпекові зони. Себто не вкладати мільйони гривень безпосередньо в селище на лінії зіткнення, як це робив пан Тука, 36 мільйонів в Станиці Луганську, яка цілий тиждень минулий була під обстрілом. Новотошківка 17 мільйонів, логістичний центр, який жодного дня не працював, яка так само знаходиться на лінії обстрілу. Хто за це відповість? Так от, згідно Женевських конвенцій, ми мали б створити для населення, фактично просто його вивезти, створити необхідні умови безпекові. Звичайно. Пане Валентине, це, по-перше, б вирішило всі питання. А, відсутність оцих корупційних схем щодо деокупації, вкладайте в житло для переселенців. Да. Питань нема. Куди ви вкладаєте під обстріли? Да. Друге. Несанкціоновані обстріли бойовиків, які зарагатять не по позиціях навіть ЗСУ, помирно, а по тилах, як це було в щасті. От показовий момент, коли стріляли по цивільній інфраструктурі, прицільно, по СТО, по кафе, по житлових будинках, чітко показали, що будуть бити по цивільних. Існування так званої сірої зони, а саме незаконне перевезення вантажів, погодьтеся, якщо є 20 кілометрів безлюдної зони, то контролювати дуже легко. І відповідна діяльність ворожих ДРГ, які б на 20 кілометрів вже не бігали. Звичайно. І от, пане Валентине, якщо ми є підписантами, чому ми не йдемо, а порушуємо підписані і взяти на себе зобов'язання? Ну, історія, знов-таки, ця наука не по силах багатьом тим людям, які при владі. Історія сьогодні їх хвилює більше, і власні інтереси більше хвилюють, ніж те, що було. А з цього треба ж робити, аналізувати все це, робити висновки. Вона вчить історію, вчить, як не робити таких помилок. І те, що ці документи, ну, для всього світу це документ, який має значення. Для африканців має значення, для всіх. Ми будемо нас, сподіватися, що для нас буде таки ця зона таки створена. І це ж дешевше, ніж люди вкладати переселяються мільярди. Кудись сюди, переїжджають тут. Там поставити оці поселення, блоки, які в Харкові там. Ну, все це є. Але до цього треба ж на це звертати увагу і займатися цим.
А чиновник, потрапляючи на високий розумію, що в нього є бабуся, має стати мільйонером за 2 роки. Так. Це нормально. Є дружина, такий, вона так. Мільярдером може бути, тому що вона так працює звитяжно. Тому які там, ну дійсно, якісь там сотні, тисячі людей. Пане Валентине, в чому парадокс? Коли я читав про прийняття цього закону про деокупацію, я читаю того штуки, Учениша, що все проходило прозоро. Ну, вони фахівці, ми давали, ми все, залучення спеціалістів. І вчора я читаю заяву Джебрівського на сайті «Острів». А ніхто, каже, не узгоджував закон про деокупацію з керівниками обласних військово-цивільних адміністрацій Луганської і Донецької областей. Перепрошую, шановні. Так хто так, бреше? Хто з ким узгоджував? Хто з ким узгоджував? Які фахівці залучені, пане Валентине? Тут фахівці якщо в Києві, да. Жебрівський, голова Донецької військово-цивільної адміністрації, навіть і не знає про те, що... І він каже про те, що так план секретний, але я сподіваюся, він дуже розумний, якщо він секрет. Ну це сміх, пане Валентине, це розумієте? Це вже без слід, це не можна от такі от речі от коментувати. Ну, але це показник. Наше ж опускатися нижче плінтуса. Це страшне. І от це війна. І це війна, і ще кожного дня гинуть наші герої. І головне, що ми ж втрачаємо такий прекрасний генофонд справжніх патріотів там. А тут отакі справи. З ким погоджено? З великими фахівцями в Києві, звичайно. І для них це не таємниця. І вони тут вже вирішували все, скільки, кому, що і як. А з практично з керівником великої області, регіону, ніхто не погоджував. Ну, і тут мене, правда є правда. Думаю, що багато буде таких з цього приводу аналітичних матеріалів. Або зараз уже пропагандистські системи у нас зараз заберуть і державне телебачення знищать, і радіо, це буде начебто суспільне. Тоді вже у держави не буде засобів масової інформації, які б чітко, правдиво і на основі фактів викладали державну політику. Тому ми і цього знати не будемо скоро. Пане Валентине, я побоюся, що дійсно піде от під цю хвилю, зайдуть знов такі грошові ті потоки, але не тільки українські. Але, відповідно, тих Росія людей, не російські, спить. Та, Росія не спить, і це на прикладі Інтера нам чітко продемонструвало. Ви знаєте, але в мене тільки знов запитання до спеціальних служб. Вибачте, а якщо б не було того листування Столярової, все всіх би задовільняло? Всі би задовільняла те, що вона рік тут була, і практично 2 роки. Причому, працюючи на обидві сторони конфлікту і фактично створюючи темники, знищуючи фактично державу зсередини. Так, чому? Якби не миротворець, то взагалі Антине, так, а чому? Де Служба безпеки, яка мала б перевірити громадянку Росії? Це перше. На момент її допуску до журналістської діяльності. Приватний телеканал, вона є громадянкою держави-агресора. Ви мали б дати чітке своє резюме щодо можливості запрошення, чи то навпаки заборони депортації з території України. А у нас, вибачте, спочатку публікується листування, де випливають такі цікаві моменти, що вся ця так звана опозиційна діяльність окремих депутатів і партій, вона штучно створена державою-агресором, це по-перше. А ми всі з таким насолодою дивимося на тих телеканалах, як вони рвуть один одного в ефіра, а потім виходячи просто вирішують ті самі комерційні питання. Да. А народ України, як знов таки, локшину цю вішають нам на вуха, і питання дуже болюче. І не просто болюче. Це диверсія, це я знов-таки наголошую. І у мене питання, за які заслуги, наприклад, пан Тандікт отримав медаль за заслугу 3-го ступеня, які заслуги? За Столярову? Чи, наприклад, за фактичний провал з замахом Проплотницького, коли 2 дні спеціальні служби і ГУР СБУ повідомляли про те, що він поранення, несумісність діяльності, і лише права справа. За 2 години від вас ми дізналися, що дали повний чіткий розклад. Живий-здоровий, що планується спецоперація ФСБ на території Луганської області. Луганська.
Ба більше того, ми зірвали ту спецоперацію. Так вибачте, а чому ми маємо цим займатися? Аматори, фактично. Ну, люди, які не отримують від держави не копійки. Якби ви не займалися цим, то багато-багато було б чого, щоб нашкодили ще більше Україні. А так, завдяки, в принципі, от, патріотам, ентузіастам, і тримається ще напрямок такий патріотичний, і ми ще стоїмо на позиціях дійсно держави, якоїсь держави, ну, не найбагатшої, але от патріоти і тримають на собі те, що називається державність, патріотизм, ну, і на них сподівання на майбутнє, тому що те, що от ви розповідаєте, аж ніяк не вселяє оптимізм щодо того, що війна там може закінчитися. Ні, от конкретно ви запропонували «сіра зона», за конвенцією міжнародною в безпечні зони відселяються, але в своєму ж регіоні люди, вони не підлягають ніяким, ну, я б сказав, обстрілам. І ми бережемо своє населення, свій народ. А там уже, там треба відгороджуватися і не давати змоги проникати на нашу територію. А у нас на стіну потратили дуже багато грошей, така стіна мала вирости. Пане Антоне, в тому це питання, ви знаєте, знову піднімається, питання лобіюється, це питання відновлення будівництва стіни. Причому нам вже пояснюють фахово, що стіна – це не фортифікаційна споруда, а вона має перешкодити проходу ДРГ. Вибачте, яким чином через той парканчик, чи умовний навіть парканчик, може перешкодити російські ДРГ, якщо вони он навіть в Києві тут спокійно себе почувають, як вдома. Для чого знову витрачати мільярди коштів? Невже ми настільки багаті і нам немає куди діти ті гроші, щоб приймати оті закони про деокупацію з мільярдними бюджетами, будівництво стіни, а потім прем'єр бігає в Нью-Йорку і нам всім вітання передає. Тримайтеся. Напевно, у вас там не добре. Ми його підтримали дуже матеріально, я думаю. Я думаю, так. В Нью-Йорку і в Вашингтоні його сприйняли не дуже серйозно, пана Ложкіна більш приймали. Хоча тут у нас з главами адміністрації президента тут питань дуже багато. Вони дуже добре пов'язані з Росією. Так що багато чого виникає спірного. І багато про що можна сперечатися, але головне наше завдання, що ми пропонуємо, як і от зараз Дмитро Снігирєв запропонував, конкретні виходи з дуже критичної ситуації на Донбасі. Не треба закопувати мільйони і мільярди в пісок там, де воно не проросте, як то кажуть. І ми вдячні вам, шановні телеглядачі, за розуміння, за підтримку нашої лінії. Ну, а до нових зустрічей в ефірі і до нових ось таких відкриттів і конкретних пропозицій в програмі «Майдан ТБ». До побачення.